Євген Плужник. А він молодий-молодий, неголений пух на обличчі. Ще вчора до школи ходив. Ще, мабуть, кохати не вивчив. Так очі ж навколо лихі, крізь зуби один розстріляти. А там десь солома дахів, а там десь Шевченко і мати. Долоню на чоло поклав, крізь пальці майбутньому в вічі. Хвилина текла, не текла. Наган дав осічку аж двічі, а втретє. І сонячний сміх над рані упав черевики. І правда, і радість, і сміх, і біль не навіки.